Червона помада, червоні троянди, червоне вино. Миколаїв зустрічає неперевершену співачку Тіну Кароль. Бажаючих побачити і почути улюбленицю прийшло чимало. Хтось на її концерт прийшов вперше і, затамовуючи подих, чекає початку. И на нее посмотреть вживую интересно, и песни послушать, она выпустила новый альбом, тоже интересно. Ну, получить атмосферу, эмоции. Хтось від надлишку емоцій навіть не має слів. Подобається її творчість, чи може ви в перший раз її почуєте? Розкажіть, будь ласка. А є в залі і постійні прихильники, які не пропускають жодного виступу співачки. Найцікавіше, що вона завжди каже: «Подруги мої, і тут хлопці є в аудиторії». Ну, є прихильники насправді. Тіна Кароль класна в тому плані, що це приклад того, як треба працювати на сцені, по-перше. По-друге, кожна її програма, кожен її тур – це щось нове. «Здатися ти завжди успієш» – це найкраща пісня, тому що це заклик до усіх, що треба боротися до кінця, до останнього. Під кожен настрій можна підібрати щоразу свою пісню Тіни Кароль. Але ось на даний момент, ось у цю мить, «Здатися ти завжди успієш». Лише 10 хвилин запізнення, і на сцені з'являється вона. Зал одразу ж купає співачку в оваціях. Далі Тіна не вимовляє ні слова і продовжує виконувати нові пісні з альбому «Інтонації». Миколаїв також зміг порадувати свою улюблену співачку. Фан-клуб «Фантіна» організував флешмоб. В руках кожного присутнього були невеликі паперові ластівки. Їх підняли під час виконання пісні «Ніжно». В нічній частині виступу співачка все більше оголює душу і тіло. В шовковій сукні від Марка Джейкобса Тіна виконує свою знамениту ніченьку. Публіка прислухалася до кожного слова, до кожного її жесту, і навіть аплодисментами не сміла обірвати її мову. Я щаслива сьогодні бігти для вас, творити для вас. Я щаслива сьогодні жити для вас сьогодні без остатка. І хочу, щоб ви наповнились і вдохновились, да? Щоб ви пили вместе со мной, щоб ви жили сьогодні, тому що все, що сьогодні є, жіночність, краса, чудові наряди, грація і шикарний голос. Все, що відбувалося на сцені і в залі – справжня магія. Передати враження словами складно. Це потрібно почути, побачити і відчути.